Сумські рятувальники все частіше звертають увагу на пожежну безпеку молоді. Усе через нещодавні займання у будинках багатодітних родин. Це такі, як Ахтирка. У нас відбулася пожежа 12 грудня, коли, слава Богу, там ніхто не пострадав, але встигли евакуатися мати та п'ятеро дітей. Це така подія, як село Коровин, це Недригайловської об'єднана територіальна громади, де взагалі в будинку перебувало 23 людини, із них 14 дітей і 9 дорослих. Слава Богу, також ця подія не зашкодила нікому. Можливими причинами цих загорянь називають несправність твердопаливного котла. Пожежники нагадують, таке обладнання потребує ретельного догляду і уваги. Кожен власник, який встановлює це обладнання, повинен це розуміти, що це не лише економія певних коштів, да, в опаленні цих будинків, це не лише там зручність або комфортність, але це і відповідальність. Щоб донести інформацію про небезпеку вогню і наслідки пожеж, рятувальники постійно проводять заняття у навчальних закладах Сумщини. Аби лекції були цікавішими, дітям дають можливість ознайомитися із спецтехнікою. В цьому тільки році нами проведено понад 70 таких тематичних занять з дітьми різних категорій, починаючи від дитячих садків, закінчуючи школами. Останній був такий у нас захід, це до нас приходили з профтехнічного училища, навчають водіїв, вони приходили до нас до частини, ми також з ними тут спілкувалися. Рятувальники закликають батьків дотримуватися правил пожежної безпеки і розповідати про них своїм дітям. Олексій Туча, Володимир Спасьонов, АТВ.